Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет, який ми пропонуємо до вашої уваги, це уривок з моєї авторської передачі під назвою «Міт», який передача, яка вийшла на телебаченні Галичина ще у 1993 році. В цій частині ми покажемо весінню замальовку Івано-Франківська. Частинка передачі під назвою «Міс Фотомрія» – інтерв'ю з «Міс Інтернат», яка, до речі, згодом стала переможницею регіонального конкурсу краси Івано-Франківщини. Отож, передача «Міт», в свій час вона розшифровувалася як «Мовчіть і дивіться», але за проханням головного режисера тоді Тараса Сопка телебачення Галичини, я перейменував її на «Мирослав і друзі». Бажаю приємної зустрічі з 93-м роком. Привіт всім, хто нас сьогодні дивиться. Сьогодні в студії два Тараси, Роман, Володя і я, Мирослав. А це означає, що ви вже не вимкнете телевізійних приймачів, адже на вас чекає справжня сенсація. Але не будемо забігати наперед і почнемо нашу програму з невеличкої замальовочки, котра нагадає вам про весну. Прийшла весна до Франківська. Божі руки піднялись у чашу над своєю землею, благословляючи промінням все, що народжується і що буде жити. Розпочинається природнє священнодійство. Після клопітливої зими стрепенулися люди, забігали, зашуміли, трішечки усміхнулися Божому дарунку і швидко злилися в потічки шукачів чогось красивого, дешевого і, може, смачного. А весна роздаровує свої перші поцілунки матерям і дітям. Осяяна сонячним щастям, вона хоче торкнутися кожного з нас. Їй байдуже до наших економічних, політичних негараздів. У неї завдання – підбадьорити все живе до майбутніх урожаїв. Кажуть, що в цьому році весна забарилася, а наші предки вважали, що справжній початок весни припадає на 21 березня, а закінчується весняний цикл 22 червня. Гороб'ячим дзвоном роздзвонюється життя на землі. Про вічність законів природи нагадує котяче мартування. Воскресає серце, бо й людська душа, як і кожне деревце, кожна пташина і тварина набрякає весною. Найкраще весну відчувають діти. Де, як не на розкислій гірці, можна дотерти такі дорогі сьогодні чобітки? Це також своєрідний ритуал жертвоприношення весні. Від свіжого подиху природи і стареча душа омолоджується. А весна в місті розбуркує море радісного світла, тепла, любові і, мабуть, кохання. А все це називається життям, милосердям Божим, що ногою своєю підкорює світ. Пробуджується краса природи. Наше наступне інтерв'ю для юнків та дівчат, котрі ще стають на стежину зрілості. Отож, Оксана Івасів, завідуюча Калузьким гінекологічним відділом, радить. Розумієте, у нас ще культура сексуальна і протизаплідна на досить низькому рівні. У нас молодь мало знає про протизаплідні середники і мало ними користується. І, може, зато дівчатка і звертаються до нас часом за перерванням вагітності. Я би порекомендувала, що необхідно це ще на рівні школи, в школах, в жіночих консультаціях треба займатися дівчатками і просвіщати їх, щоб вони знали, як користуватися протизаплідними середниками.